Ось саме в такій позі завтра будуть зустрічати ранок Віолетта Цап і... Іван Полюжен. Тому що тема ефіру у нас краса. Краса! Буде перукарський майстер-клас, а також в гостях буде Іштон Федьо, який розповість про організацію конкурсу «Міс студентство» Закарпаття. Це завтра, не пропустіть, прокидайтесь спільно з ранком на Тисі.